Телеканал КРТ представляє. Закривають туберкульозні лікарні, де люди з відкритою формою туберкульозу будуть лікуватися. І мене просто це питання хвилює. Це також дуже важливо. Так, дякую. Я думаю, все ж таки це питання більш до вас, пані Юлія. І готова відповісти. Вже так. Два роки ми це стримуємо. Що значить два роки ми це стримуємо? Так само є ідея приєднання в фтизіатрії лише до одного центру, який знаходиться на Васильківській. Що таке приєднання? Це позбутися юридичного статусу. Я дуже знаю добре питання туберкульозу. Я... Коли стала лише депутаткою, до мене звернулася громадська організація, сказала, що місто Київ – єдине місто, яке не має програми з запобіганню та розповсюдженню туберкульозу в місті Києві. Всі інші міста мають, а місто Київ немає. І ми там за довгі 7 місяців, але дуже ефективно попрацювали з усіма, винайшли дуже гарну модель співінансування також з донорами, які пропонували свою допомогу. І в місті Києві вона на сьогоднішній день добре діє. Що таке закривають фтизіатрію? Це в нас є на Харківському шосе, на Автозаводській, є дитячий санаторій, це не центр, а санаторій, він знаходиться в Пущі Водиці. І є в Гостомелі у нас заклад. Що бажає зробити місто Київ вже два роки? Всі заклади, які є по місту Києву, закриті для того, щоб всі хворі лікувалися за межою міста. Ага. Що таке хвора людина на туберкульоз? А пані безпосередньо в телефонному дзвінку говорила про відкриту форму. Це є мультирезистентна форма, яка є розповсюдником тієї хвороби. Ага. Так само вона просто в повітрі, або якщо ми за чомусь беремось, ми можемо бути інфіковані такою хворобою. На сьогоднішній день вона лікується, вона не є такою страшною, але епідемія в місті Києві залишається. В нас понад 11 тисяч хворих. Ми з статистикою граємося від 8 до 11 тисяч хворих лише в місті Києві. Mm. І людина з мультирезистентною формою, вона має бути ізольована на... від місяця до трьох місяців, дуже рідко на 6 місяців, дивлячись, яка мультирезистентна форма, тому що туберкульоз мутує. І якщо ми говоримо про людину, яка прибула в місто Київ з місць позбавлення волі, вона не має такого соціального рівня свідомості і не поїде за межу міста лікуватися. Розумієте, про що я говорю? Ми маємо сократити ці здання, але залишити там зараз десь 60 койок, десь 140 койок. Ми можемо залишити 10-30 койок, але ми маємо їх залишити в тому районі, де вони є, щоб була доступність, тому що просто люди перестануть там лікуватися. І моделі, щоб залишилися 10 або 30 ліжок, нам не надають. Нам говорять, що ми маємо закрити ці три поверхи. А навіщо? Я так розумію, щоб скоротити з бюджету, щоб туди виплати менше йшли, щоб просто будівлі продати, чи землю продати. Ну, яка логіка? Дуже велика територія. Дуже цікава територія. Тоді все зрозуміло. Так. І я застала ще Львівську площадь, на якій вже був закритий центр на Білінського 8. Ми його два роки пояснювали в сесійній залі, що там був протитуберкульозний заклад. І якщо його віддавати по інвестдоговору, то мають бути прописані технічні умови, що там має бути якась санація, що мають зробити певні заходи перед тим, як будувати. Тому що нас не чули спочатку, що це має бути лише медичний заклад, да, якщо ми не скорочуємо медичну мережу. Хай він там буде приватний вже, гаразд, але він буде медичний. Нас не почули, а проштовхували питання про будівництво. І жоден медичний заклад, який зараз розбудовує свою галузь, не був зацікавлений таким центром, де знаходився протитуберкульозний заклад. Чому? Тому що, можливо, вони розуміють, що таке сточні ями, канави, що таке взяти і відновити ту мережу, що таке зробити дезінфекцію в цьому закладі, краще з ним не зв'язуватися. Але люди, які в нас будують будинки, їм байдуже де будувати, да? Вони беруть знесли, так, і
Так, ми дуже багато прикладів бачимо по місту, біля ртутного заводу, біля, ну, не буду зараз про це вже... Зрозуміло.